Зверни увагу на те, що літера U у закритому складі читається як короткий звук А. Наприклад, truck, run, fun. А тепер прослухай уважно продовження історії, повтори речення за мною, а після цього спробуй самостійно їх прочитати. Tick-tack, tick-tack, where is the truck? Toad runs down the hill to see. А тепер спробуй самостійно скласти речення зі слів, які ти бачиш на малюнку.